Тут тобі подарки. Я бачила, що там посилки від нас колись заїхали на почту, забрали і поїхали туди. Я так і поняла, синочок. Ану, покажи, так що сказав, красиво кур. От у тебе є склади рядышком, хай будуть маленькі, більші. Синок, а що у тебе температура не падає? А откуда я знаю, мама? Я тобі радую. Може, прямо встав ходити. Да, тобі, прям. Тобі ж 12 тепер. Роженіця, нічого страшного. Ну, смотри, а чого ж, нічого страшного, що так? Самолка, якщо є одинаково, не переживай. Я дівчатам не купляла по Ленінградській. Тебе там що одинаково? Ні. Це російське производство. Ну, у Росії. Що? Там нема, не продається? Ні, ну я нічого не купляла. Ну і не купляла нічого, менше будуть їсти цю хімію. Я не буду їсти. Ти що, я дівчата? Дівчата будуть їсти менше цю хімію. Да? Да. Цю хімію? Ні, натуральну. Натурпродукт. А ти пробуєш, а так. Отак, о, да. А я думаю, що отак, як сюди. На, повези оцю хімію. А що це? Хай їдять, травяться. А що це таке, сина? Конфети. Що ви такі м'які якісь? Вези, вези оце все. Вези. Та мені стільки не треба. Ну що, вези, яка різниця, мені все одно. Сарочек, зачем стільки? Я не голодний. Їшна. Ти ж любиш сладкість. Оце тобі. Для діабетиків написано. Це спасибо. Все, спасибо, тоже багато. На, вези оце. Потрошки, сир. Ой, боже. Я потім поскладаю. Розсипала. Тома, стікай. А я бачила, ти кажеш, розпечатали чи що. Ой, хай Бог милий. У посилках лазить. Ти кажеш, голодаючий. Російська взяла. На, на квартиру це тобі. 100 рублей добавиш. Я 102 рубля добавила. Да. Спасибо. А скільки це? 600. А скільки це? А. 2000, ні. Блін, Томас, прям під хвост. На постіх чуть. Хорошо, що не, не придушив. Все, спасибо. Добавлю, можна тобі прозвонити? Я її добре. Да. Прозвонити, як проходить. Це за 2 місяці там. Що? Це за 2 місяці. А, ну так, да, я знаю, там вже записано, я знаю. Июнь і июль. Да. І все. За июль скажу 2300 і то за. Там за ЖЕК, за все, да, за світ вже да. Тебе не буде. В августі далі вже все. І скажу, хай приходить, я уїду, скажу, щоб не тягнув резину, тому що там треба подивитися і до ванни. Отак, другий раз вода стіка, другий раз товклає, товклає цим. Якась зелена вітінь виходить, воняє вода. Може там ще теж на це бачила, ти от криточки читав. Такі красиві, всі поздравляли з того, ось Нового року, з днем рождения тебе. Оце ти мені все віддаєш, хай Бог мені. Вези, вези. Тільки там тебе місце ограничене, щоб ти знала. І знаєш, що це тобі треба буде витягувати і тягнути, перевіряти. Оце витягнути? Да. Якщо ти отам гигнеш на границі, я тебе там і похороню. А чого я гигну? Чого? Того що. Того що. За що? За що? За те що? Тебе що? Кобила здорова ти? Ні. Ти кобила здорова? А я тягати не буду. Не будеш. Ну а хто тобі буде тягати? Ну попросимо водителя, я заплачу. Ну це друге діло. Я заплачу. Бери, там місце ограничено. Це спринтер їде. Це не автобус, це спринтер. Це як маршрутка. Да. На 7, на 8 чоловік. Так а ти ж казав двохетажний. Ні, не двохетажний. О, я спринтер, сказав... а що тобі? Сказала... Вона швидше їде. Ой, я сказав. Ні, я сказала двохетажний. Ой, ну скажеш по-другому. Це 8 чоловік, да? Не знаю скільки, 8 чи 6 чи 12. Ну, поняла. На, забирай, мені не треба, на. А оставляй собі, що ти? На, вези. Вези хімію цю, вези. Так, це моє, я знаю, це моє. І оце, на. Це вези. Це дати? Та не треба, оставляй. Їжте ви, оставляй Колі Юлі. Це деньги забирай. Оставляй Колі Юлі, сама. Бери. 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 Бери, бери, іди, поки дають. Куди я буду класти? Я нічого не купила. А чого ж ти ні черта не купила? Я не, бабушка. Я не брала ще. Причому бабушка тільки ж посилала посилку, отримала днів скільки назад. Брала. Мені кажеться, Юля, що її не перестала. Я курицю хочу запіч. А я вже її усе попила. Розморозила з самого утра. Я надіялась, вона візьме на день рождення. А вже стільки днів пройшов. Я хоч... Привезе тобі завтра, надіялась. Так, я знаю, аптека під носом ходи. Вічно Юлю нагружає цими проблемами. Я ж до цього времени не буду ждати, поки Юля прийде, правильно? Мені ж треба пити. Ну от треба, іди в аптеку, я ти брала, ходиш. Я ти брала. Ходиш, от іди в аптеку і купляй. Я з 26 числа все время беру. Я надіялася, вона принесе. Надіялась, треба на себе надіятися. Тебе руки, ноги є, сходи, ти немощна? Ні, ну заказали вже. Що, що заказали? Ну не вийшло, не вийшло, заказали. Я розумію, що вона там щось, вона якісь неприємності, вона забула. Які неприємності? Ось, ну вона казала на роботі щось там таке. Які неприємності? Тетяна Васильовна, я забула, каже. Не знаю, що там у неї було.
Я не знаю. Які неприємності? Чорті що мили. Ну не чорті що. Щось вона сердита тоді була. Ну так чоловік працює, ти визванюєш. Я не визванюю, вона на машині була сердита, а не мені. Ти не вислухаєш і кричиш. Ой, все, іди. Ну ти ж кричиш. Ти намного ти знаєш, сердита, не сердита, але все вникаєш, все хочеш знати. Та не вникаю, я бачила її на тому насиденні, на Катерина Васильівна. Мама, все, давай. Нічого. Я все время ходила, давлення брала. І це. Забрала, іди. І квартири буду кончити. Це буду дожитати, мені міряти треба. Коли два рази, коли треба, провіряю. І давлення все. Я ж не буду брати, коли все це буде. Получить. А там якраз покажуть. Ти не платиш. Їдь уже скоріше. Я скоро мені на психіатрію попаду. Чого? Того. Дурдом лягу. Не ходю, не являюсь. Ти дзвониш. Нічого достатньо. Просто раз. Куди не ходиш? Чи дзвониш? Я тепер не знаю, буде тобі дзвонити чи отримати. Мама, мені це не інтересно. Я вчора відправив йому твої паспорта. Я знаю, я сказала тобі. Не знаю, де ти там, які там в тебе телефони, тобі заносять, 150. А чого ж він не отримав? Не треба мені нічого, я вже нічого не можу, мені вже плохо. Нічого мені не треба. Мені в мене все там нормально. Зачем йому твій паспорт? Ти приїдеш, купи білет тобі. Що, не знає Дем'ян Тетяна Васильівна? Знаю. Що там паспорт? Там треба що? Нічого. Сканірувати паспорт, щоб білет купити в Росії? Ні, ні. Ну він просто може, ну, так от буде вдома, не буде, чи в мене не буде, довго буде, мог би купити. Так от так і купи. Скаже Дем'ян Тетяна Васильівна, Дем'ян Сидуард. Все. Ну ладно, розберемося. Я теж думаю, що розберемося. Ти розберешся за температуру, за пол. Я розберусь, ти їй. Так а що тебе сьогодні? Тобі воно треба. А я що, звізда? Прийняли. Прийшов там уже все, зайнята очередь. Доктор зайнятий. І рішили на завтра на 8, да? Так. Да. Я вже в друге місце поїду, туди не поїду. Не туди ти йдеш? Ні, не туди. А де? Мама, не треба. А де? Ні. Щоб ти мандякала, а своїм подругам визванювала. Я чую, як ти мандякаєш і ореш, і все розказуєш по телефону. Що я розказую? Я зайду в следующий раз, вирву тобі язик і заберу що телефон. Що я розказую? Розкажи. Все подряд. Станько, сьогодні то, сьогодні те, оце те, сам вел те. Все чую, все хто? Чую. Хто? Що ти? Ти. Що ти чуєш? Що ти чудиш? Що кажу, чуєш? Свідко не балакала. Не знаю, з ким ти там ореш без кінця. Полумно. Приїхала з Кириловки, я не дзвонила. Розказуй за мої болячки всім подряд. Я сьогодні до Києва не дзвонила нікуди. Взагалі нікуди не дзвонила. Пиздамо тим. Та нікому я не розказую. Все. Я Таньку вже, наверное, не хочу нічого слухати. Вона то в Києві. При чому тут Танька? Танька маленька. Так само Свідко. Да. Не знаю, з ким ти там ореш по телефону. Який я язик виру? Кому? Тобі. За що? Тут не мандякала. Нічого я не мандякала. Да, я глухий. Я глухий. Мене ушей нема. Я глухий. Сьогодні не сьогодні. Сьогодні все вообще... розказує. Прямо... Все, що випитає, все розказує. Нічого я не розказую. Да. Поїду. Не бреши, брехуха. Боже мой. Хай Бог милий. Та їдь уже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Коли я скажу, що набрила, ти тоді обіжаєшся. Кажеш, ні, не набрила. Да. За білий вже я нічого не кажу. Просто спросила, каже, мам, я під смосвотом все пройшло, не просто не прийшло все. І все. Я дивилася, як ви з Колею, як ти йому кричиш, що ти там кричиш, іди сюди. Ото телефон заберу, приїдеш, ніякого Ютуба. Все. Да. Все, не дадакай. Я нікому не одну. Я тобі сказав. Я буду скучати. Ну нічого страшного. Ага. Тебе он я є, все, до свидання. Ага. Можна побачити живу. Не. А Едік прийде в гості. Ніхер все дивитися і все обсуждати. Та хто осуждає? Як чокнута з тим Ютубом. Що ти такий злий? Я нічого не кажу. Як чокнута з цим Ютубом. Саме, того що? За що ти злий? За що? Да. Ні, ну я вважаю, що температура. Та тобі що? Тобі яка різниця, що в мене? Температура чи що в мене? Ну, тобі що? Ти сильно переживаєш чи що? Я що переживаю? Це я бачу. Звісно. Ага. Я сказав, відколи й думаю. Ой, да. Ну ладно, не віриш. Ой, да. Переживаєш. Сильно ти переживаєш. Ось є маєчка, або можна я... Забирай все, що хочеш, іди. Ні, ну я... Он, я тобі... Забирай все, що хочеш, я не питай. Я тобі що скажу. Там, де котик спить на тому красному, там було двоє шортиків. Я ось маєчку взяла з їх, щоб оце барахло скласти. Дітям, яке ось? Барахло? Ну, на барахло? Тобі... Ну, я кажу, дітям що, не воно мені не надо. Дітям. Я... А ну і дітям не надо.
Та хімія. А на що вони тоді шлють? Ну їж. Ну от спитай, ні, сама їж, не надо. Та на я вже дожрався цього всього. Здохну скоро вже. Може тобі сладко не взяв? Так, да, може. Його нікому не взяв. Може. Так а чого ж всі купляють жруть? Ну то ж купляють, такі, як і ти. Це так ти за молочку, так кажеш, за все. Да. Нічого не треба, люди беруть і... Ну так. Да. Перейде времени. Что кричать? Меньше мандякать надо по телефону. Чтоб я слух. Да, да, да. Да. Да, я глухий дебил. Сам себе, своим ушам не верю. Тобі буду верить. Брехухи. Вкусні, ну і що, що вкусні? Між вкусним і полезним різниця є? Між вкусним і полезним різниця є? Є різниця між вкусним і полезним. Мм, делаєш. Ото менше дивись. Показую, як я делаю, хожу. Карикатурщиця. Мм, а чого ж ти так делаєш? Мм. Бери ти так делай. Мм. Бери ти так делай. Сахар підніметься, ласти склеїш. Вкусно, вкусно. Ну, сдохло. Понимаешь? Так ты хороший. Так ты хороший, Самуэль. Да. Это, наверное, сами вязали. Так, что мне надо с ней сделать? Я не знаю, медом намазать. Ой, кричишь, кричишь. Да, кричишь. Никогда не в голове. Танк. Хоч здохне. Вон, скучали за мамою? Скучайте далі. А де тут ключа в котика, Самарка? Я хотіла послухати, що він каже. Да. Почевели мозгами трошки, не йдеш де. Мозги для чого? Щоб але... тільки в рот засовувати? Голова для чого тебе? Сам... Щоб тільки в рот сувати? А там є щось зверху? Ну я ж пробую, дивлюся, як у, ну, тих... так от і дивись. Як у тих нож, тих ігрушечках. Я пробую. Ножки нажимаю. Включай башку, хвати. Чого ти мовчиш? Альцгеймер включай тут мені. Ой, ну розкричався взагалі. То тобі, що я розкричався, тобі до одного місця. Ти поки своє не зробиш, ти не успокоїшся. Забирай башкирию. Не забирай. Надо. Не надо. Не надо. Ну тогда положи на место. Тобі покладу. Я хотіла послухати, як положили. Я наоборот сказала, ти будеш большой, середній і маленький. Пожалуйста, положи красиві котики. Я нікому не давай. Це тобі, значить, твій подарок. Все. На що не надо? На що тобі оті всі надо були? На що на той це надо? Мала, ти загребла. Що? Що я загребла? Нічого не загребла. Угу. Що я загребла? Ой, так. Так, що туди ще положити? Да, все, своє зробила, молодець. Спасибо, пішла, побачила. Конфети прийшла. Да. Побачила, забрала, пішла. Все. Да. Що тобі ще треба? Что тебе еще надо? Потому что не надо вызванивать мне 100 раз. Да я ничего не делаю, Господи, успокойся. Балакаю по телефону? Нет, звоны, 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 звоны. А как называется та остановка? Я... О. Да, сильней трахни, головой. Головой трахни. Пришла. Ну, побачила, що посилка прийшла, бо дівчатам нічого не купила. Ой, ребята, от це, фу, не можу, от це гузно. Що-то воно мені не клеїться, фу. В общем, я сюди положив лимон, не лимон, а апельсин, дві ложки горчиці, немножко меда. І налив обалденний от цей соус унаги. Хочу
Запечь эту курицу, наверное, в рукаве. Очень классный соус. Да. Из вот этих всех итальянских соусов это, наверное, самый вкусный, вот, который зрители, кстати, делают. Так. Ну все, не буду ее чесноком на жопу засовывать, ничего. Все это переколошмачу сейчас. Залью в рукавы, поставлю запекать. Не хочу ничего, все надо сделать. Да, нервная система у меня уже расшатана, по-моему. Надо срочно, срочно ложиться лечиться. Срочно. Потому что сдохну. Все, ребята, готово. Вот отправляется. Ой, куда ж ты, сука? Вот последний путь. Прибуха. Все. Фу. Ой, ты некрасивый. Да, страшный. Да, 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 зайчик. Да. Вот нет раздражения только на Томаса. Ай-яй-яй-яй! Ну, скотина, и все, я не могу, даже злиться не могу, даже злиться не могу. От ти единственный, хто мене не бісиш, единственный, зайчик, ти единственный, щоб ти не робив, тобі все можна, да. Да, та ти це знаєш, вірьовки в'єш, ти це поняв давно, да, що з лохом живеш, ти це поняв, зайчик.